Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми збираємося, аби кожен із учасників під час обговорення міг висловити власну думку, поділитися своїми думками із співрозмовниками і глядачами. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних громадян, аби почути різні думки про важливе. Їх же запрошуємо сьогодні і до телефону на 43 39 20, такий незмінний телефон нашої студії. Велике бачиться на відстані. Як сприймають Україну і українців, іноземці, які живуть в Україні та в країнах, куди українці мігрують? Міграційні процеси і патріотизм у сучасному глобальному світі. Чи справді там добре, де нас нема? Зокрема, про це ми будемо говорити сьогодні у прямому ефірі програми «Власна думка». До участі у програмі зголосились і у цю студію прийшли. Юрій Коваленко – українець, який живе і працює в Канаді, викладає англійську мову для іноземних студентів, які хочуть вступати в університети і коледжі Канади і США, колишній працівник ТВ4, ведучий багатьох програм. Доброго вечора, пане Юрію. Добрий вечір. Я схвильований, бо це така зустріч для мене була і несподівана, і довгоочікувана. Зустрітися з глядачами, яких не бачив стільки часу, або які не бачили, не чули мене. Я хочу привітати всіх, хто любить і продовжує дивитися ТВ4. Хочу згадати нашу коротку історію, хоча, з другого боку, обмежу свій вступ. Коротко, так. Але хочу, користуючись нагодою, привітати всіх, з ким я працював раніше на ТВ4, в освіті, працівників культури, мас-медіа. Це для мене унікальна можливість. І я радий, що мене запросили на цю передачу. Ми раді, що ви прийшли. Дякуємо і раді бачити вас у нашій студії. Фернандо Гонсалес – іспанець, який живе і працює в Україні, шеф-кухар європейського рівня, працював у ресторанах Іспанії, Франції, Данії, Великобританії. Доброго вечора, пане Фернандо. Добрий вечір, buenas noches. Не знаю, говори, що хочеш. Катерина Оверко вступила в нашу розмову. Українка, яка живе і працює в Україні, закінчила Київський університет імені Шевченка, здобула ступінь магістра в університеті Барселони. Дружина Фернандо Гонсалеса, перекладач і одночасно повноправний учасник нашої сьогоднішньої програми. Ми раді вітати вас також у нашій студії. Доброго вечора, пані Катерина. Доброго вечора, приємно бути з вами. Дякуємо. Отож, давайте почнемо. Панове, чоловіки, ви свого часу покинули рідну країну і поїхали жити і працювати в чужу, тобто за визначенням стали мігрантами. От розкажіть коротко, як це сталося в вашому житті, які причини спонукали вас це зробити, чим ви займалися на батьківщині і чим займаєтесь в нашій країні? Тут, в Тернополі, на Україні, я викладав англійську мову. В Тернопільській академії народного господарства, в педуніверситеті, працював на ТВ4, вів передачі. Ну і як перекладач, до мене інколи звертались мої друзі, колеги за порадою допомогти в оформленні документів або що можна узнати перед тим, як виїжджати за кордон. І коли я одному своєму товаришу допоміг оформити документи, сам задумався, а чого б собі не зробити, чого б не попробувати. Тим більше мої дочки в той час вчилися тут, і я не бачив для них майбутнього. Хай це, може, звучить не досить оптимістично, але я не жалію, що я їх забрав з собою. Обоє знайшли себе там, добре живуть, і така моя відповідь. Пане Фернандо, що вас привело в Україну? Що спонукало вас покинути Іспанію, Європу? Bueno, la verdad es que mi caso es un poco especial. Насправді мій випадок трохи особливий. He estado trabajando en muchos países de Europa y a un ritmo muy grande. Я працював в різних столицях Європи в дуже швидкому ритмі, стресовому. Llevando importantes cocinas de diferentes restaurantes en diferentes países. Керуючи різними ресторанами в різних країнах, диригуючи як шеф-повар. Y bueno, y cogiendo algo que me ha gustado, porque la verdad mi manera de emigrar no es por mejorar mi calidad de vida,
Можна сказати, що я не мігрував не заради якогось кращого життя. Sino ha sido por adquirir una mayor experiencia dentro de досвіду, заради нових відчуттів. Dentro de lo mío, ¿no? Y те, що мене притягує. Y después de tantos años, pues hombre, la verdad me apetecía venir a un sitio más tranquilo, más relajado y echar a andar un viejo proyecto que teníamos, ¿no? Після того, як все ж таки мені хотілося переїхати в більш спокійне місто, почати власний якийсь проект, власний ресторан і працювати на себе. Luego, bueno, pues obstáculos que he encontrado pues en el país son bastantes, creo que todo el mundo los conoce. Y en cambio pues me he encontrado con una gente maravillosa, ¿no? Es ну, обставини, як мене зустріла країна, це зовсім же інше, але все ж таки найкраще це люди, які мені тут подобаються, як мене вони зустріли. Поговоримо докладно ще і про обставини, і як країна зустрічає і українців, чужа країна і чужа Україна для іноземців теж, але я хочу запитати пані Катерину, от вийшовши заміж за іноземця, ви не поїхали з України, не поїхали в Іспанію, а навпаки, привезли чоловіка сюди. Чому так? Насправді я покинула Україну на 4 роки, тому що я мала велике бажання досягнути другу вищу освіту, реалізувати себе за фахом, тому я закінчила другий вищий навчальний заклад, попрацювала за фахом, набралася досвіду. Проте, я вважаю, потрібно змінювати те, що не подобається, а не втікати від нього. Варто цінувати те, що маємо. Як на мене, я ціную і люблю Україну. Батьківщина, де я народилася, де я навчилася ходити, де я навчилася розмовляти українською мовою, де живуть мої батьки, де мої прадіди поховані, тому що вони протягом століть боролися за незалежність України. Я це люблю, я поважаю, тому я вирішила залишитися. Тікати нам, іммігрувати, на мою думку, це дуже легко. Але хтось має залишатися і розбудовувати державу. Звісно, як не ми, то хто? В нашій державі є багато нюансів, як влада, корупція, інші багато негативних чинників, але, на мою думку, це лише один бік медалі, є ще інший, більш оптимістичний. Є можливості. Звичайно, все залежить від бажання самої людини. От за опитуванням, проведеним в Україні в листопаді минулого року, от всі опитування, які я буду далі наводити, це опитування, зроблені серйозними соціологічними власне фірмами, просто за браком часу нема коли їх називати. Так от, 91% висококваліфікованих фахівців з вищою освітою в Україні думають про роботу за кордоном. Думають. При цьому 48% з них має серйозні наміри виїхати з України. От цифри, як на мене, от на перший погляд вражають, але є ще й інші опитування. Проведені в 2012 році свідчать, що близько 80% випускників елітних шкіл Москви хочуть виїхати з Росії. І ще більше половини британських сімей, які мають середній достаток, хочуть залишити Великобританію. От виходить, що в бажанні шукати кращого життя українці зовсім не виняток тоді. Так, це досить поширено. І люди шукають, тим більше в наш час глобалізації, коли є можливість ознайомитися з рівнем життя, з культурою на інших континентах, в інших країнах. Люди пробують. Кордони стають більш прозорими, і у кого є можливість, пробує себе і реалізувати себе в іншому місці, якщо подобається, там і лишається. Я можу тут додати трошки, серед моїх студентів є багато студентів і все більше із колишнього СНД. Росія, Україна, Казахстан, Литва, інші республіки. І дехто приїжджає просто для того, щоб поступити в канадський чи американський університет, а для цього спершу вдосконалюється англійську мову, але з часом їм настільки подобається, як живуть там, що вони міняють своє рішення і намагаються залишитися. В Канаді. Власне, про те, що і здавалося, ну от українці, можливо, звісно, в нас не зрівняється рівень життя, соціально-економічне становище, політичне становище країни, наприклад, з Великобританією. 48% українців опитаних всерйоз задумуються, щоб виїхати. Але здається, куди можна поїхати з Великої Британії? Ще далі до кращого. То всім властиво.
шукати краще. Не acostumbrado. Hombre, yo creo que es más no cuando quieres emigrar de un país que tienes una buena calidad de vida como Gran Bretaña, Francia, España, Alemania. Насправді я вважаю, якщо ти живеш в якомусь розвиненому місті чи навіть країні, і ти хочеш емігрувати, то ти не емігруєш через потребу. Creo que es más por buscar experiencias nuevas, ¿no? Y por coger experiencia en global de otros países, ¿no? Просто емігрувати, щоб набратися іншого досвіду, познайомитись з новими культурами, відчути себе в новому місті. Desde pronto ya, ¿no? Cada vez antes los estudiantes quieren salir a estudiar a otros países. Якщо подивитись на студентів, кожного разу вони хочуть навчатися не в своїй країні, а в іншій країні, іноземній країні. Y si tú preguntas al 80% de mis amigos, todos querrán irse uno o dos años a otro país para coger experiencia, ¿no? Y conocer otra cultura, ¿no? Знову коло оточення 80% моїх друзів хочуть поїхати в іншу країну, в інше місто, щоб набратися досвіду, або працювати саме там. Pero siempre con la intención de poco tiempo y volver a su país. Але основна ідея – це на рік, на два, і повернутися знову на свою батьківщину. Creo que es mi opinión personal. Це його власна думка. От хотіти поїхати жити і працювати в іншу країну, і таке зробити це, наскільки це різні речі, наскільки легко чи складно на це відважитись? Це дуже важливий крок в житті. Це фактично не тільки новий розділ в житті, а нова книга. І я знаю багато життєвих історій людей, які опинилися в Канаді, які не знайшли себе, які дуже переживали, що вони виїхали з України, тому що, наприклад, один мій знайомий, він працював в інституті Патона в Києві, мав 22 винаходи, мав ордени, медалі, доктор наук. Спробував нового життя в Канаді, але працював на будові, таскав, носив цеглу. Він був дуже засмучений, він не міг себе реалізувати. Йому друзі казали, повертайся назад, а він каже, як мене будуть вважати невдахою. Люди рвуться в Канаду, а я буду повертатись. Але його серце не витримало, він від серцевого нападу помер просто серед біла дня. Тобто, насправді, зважитись, зробити це не так легко? Це так, не так легко. І ті люди, які мають дійсно хорошу освіту і навички, впевнені, що вони зможуть це застосувати у новій країні, їм це зробити легше. Чверть таксистів Торонто мають вищу освіту, для прикладу. Наскільки вам було легко чи ще складно зважити? Bueno, yo en base a esto es un poco como dice Yuri, ¿no? Que creo que, bueno, yo animo a todo el mundo a que vaya a otro país a trabajar, ¿no? Porque ese es un la experiencia es grandísima. Я так, Юрі, підтримую людей, що вони повинні шукати кращої долі і шукати навіть, якщо це потрібно, в інших країнах. Pero considero que hay que tener dos cuestiones muy encima, ¿no? La primera es que tienes que estar preparado para ir a otro país. В першу чергу потрібно бути готовим поїхати в іншу іноземну державу. Y la segunda, tienes que darte cuenta que no es oro todo lo que reluce, que no vas a encontrarte un país con muchísimas oportunidades, ¿no? Ти повинен зрозуміти, що не все золото, що блищить в іншій іноземній країні. Будуть також інші якісь перешкоди и небезпеки. Que seguramente tengas que empezar por trabajos de lo más bajo de la sociedad, ¿no? Швидше всього тобі прийдеться працювати самого низу, самих низьких роботи. Para gente que está bien preparada y que ha tenido un nivel de estudios, personalmente y psicológicamente es algo que afecta, ¿no? І, звісно, для висококваліфікованих людей, які емігрують, для них психологічно і фізично це дуже складно. Y que si va a estar en esa situación muchos años, puede ser contraproducente para la misma persona, ¿no? І якщо так вони будуть працювати протягом багатьох років не по своїй спеціальності, звісно, це воно буде працювати проти них, сама система почне працювати проти них. Aunque otra cosa es que, bueno, estés un par de años, hagas todo tipo de trabajos, cojas experiencia viendo otra cultura y vuelvas a tu país, ¿no? З іншої точки зору, якщо розглядати, як поїхати на декілька років, попрацювати навіть не по спеціальності, але набратися досвіду, побачити нову культуру, вивчити нову мову і повернутися, це зовсім інша річ. Звісно, якщо ти молодий. Claro, si eres joven, ¿no? Поки ти шукаєш себе. Si estás buscando a ti mismo.
No, pero qué bueno, que no tiene nada que ver, ¿eh? Porque yo he conocido gente, bueno, y más en la cocina, ¿no? Que es muy, muy multirracial, trabajamos gente de muchas culturas. Pole, вік не має значення, тому що в моєму секторі я працюю на кухні, і на кухні ротація персоналу досить різного віку. Yo el año pasado estaba en Dinamarca y vino un señor de... Le tenía 54 años de Afganistán. Минулого року я працював в Данії, і на кухні прийшов працювати чоловік 54 роки і сам виходить з Афганістану. Te quiero decir que nunca es tarde, ¿no? Adquirir experiencias o не є пізно здобувати новий досвід і працювати. Siempre y cuando pues tengas la mente bien sentada en el suelo. Головне мати ясно в голові, що ти хочеш. Пане Юрію, ви погоджуєтеся з тим, що незалежно від віку можна? Так, люди, які прибувають в інші країни, і в країну, в якій я зараз знаходжусь, теж різного віку. І, але перед тим, як зробити цей крок, треба знати, що будь готовий адаптуватися, сприйняти нову культуру, міняти ментальність і, перш за все, певно, добре знати мову, на якій там говорять. Тобто це те, що є важливо, те, що ми називаємо, скажімо так, ваші поради, як правильно готуватися, так? Бо зазвичай, знаєте, як от люди про свою країну, іноземцям намагаються розповідати краще, про погане мовчать. І той, хто вагається, ще їхати чи не їхати, от наслухавшись таких розмов, таких добрих розмов, як все добре, здається, ну, напевно, в тамтій країні рай, я туди хочу. А потім виявляється, що зовсім не рай. То якщо можна ще раз поради, що і як... Перед тим, як зважитись, не просто, ой, я хочу, я, напевно, поїду. Ще раз поради, чітко, щоб просто не було розчарувань. Я думаю, що якби оцей доктор наук, про якого ви розповідали, знав, що його чекає, він би, певно, не поїхав. Він би не поїхав. Яких помилок не треба робити? Перед виїздом в іншу країну треба мати обов'язково, на мою думку, спеціальність, яка буде потрібна в країні, куди людина їде. Мій зять, наприклад, чоловік моєї старшої дочки, був тут будівельником, працював на будові, працював добре, і йому було дуже легко перевчитися. Трошки інша технологія, інше ноу-хау, матеріали ті ж самі, і він знайшов себе, він поміняв кілька компаній, він задоволений. Робота важка, якби він вивчив англійську мову, може, підняв собі вище, став би, як у нас називають, прорабом. Так. Але саме навички його, вміння працювати, йому допомогли. Інший знайомий тут був хорошим водієм, зараз переганяє траки по всій Північній Америці, Канада, США, Мексика, задоволений життям. Правда, це віднімає його від сім'ї. Але коли він каже, я зароблю достатньо, я поміняю собі професію. Але і перший, і другий були, вміли щось робити тут. Третій приклад, займався в сфері продажу автомобілів, зараз успішно працює ділером в Торонто. Тобто, якщо ти щось вже вмієш тут робити добре, ти себе знайдеш. От кухар – це якраз та професія, яка універсальна, яка потрібна всюди. Усі хочуть їсти незалежно від країни. Sí, sí. Realmente sí, bueno, yo estoy también de acuerdo con Yuri y luego aparte, pues bueno, considero que lo básico y principal cuando llegas a otro país es el idioma. Porque я погоджуюся з Юром. В першу чергу, коли ти вирішив перебратися в іншу країну, це мова, знання мови. І luego tener muy claro que pueden pasar bastantes meses hasta que encuentres un trabajo y que te adaptes un poquito. Багато місяців перед тим, як ти знайдеш роботу і почнеш реально al país працювати. Y tienes que estar preparado económicamente para економічно, тобто маєш бути готовим до таких витрат y luego saber adaptarse al país, que cada país es diferente y tenemos unas costumbres y unas tradiciones diferentes, ¿no? Y adaptarse a la Ucrania, todo, que cada país tiene sus costumbres y sus tradiciones. Que no todo el mundo, perdón, no todo el mundo sirve, ¿no? От будемо говорити, власне, далі про адаптацію, але давайте спочатку. Панове, наскільки важко проживати в чужій країні, що називається от, з перших кроків? Наприклад, як зустріла українця держава Канада? Держава, владні органи? Ну, це було в міжнародному аеропорту, коли
переглянули документи, і все було правильно. З посмішкою офіцер сказав «Welcome to Canada». І далі я вже прикладу українською мовою. Ми сподіваємося, що ви тут знайдете себе, і ви привезли з собою сім'ю, то сподіваємось, життя у вас налагодиться. А що ж було далі, насправді? Чотири етапи життя. Перше, що відчувають ті, що переїхали до іншої країни, це ейфорія. Здійснилася моя мрія, я в новій країні, де стільки можливостей. Нарешті я себе реалізую, але ця ейфорія зміниться потім відчаєм, бо гроші закінчуються, треба за все платити, все дорожче, ніж було вдома, роботи немає. Але українці дуже працелюбна нація і врешті-решт знаходять, де заробити, а то і знаходять можливість вчитись. Третій етап – це вже вихід із кризи. І, як правило, на четвертому році в середньому українці, які живуть в цій країні, вже більшість спроможні купити свій будинок. Тобто стабільність – четвертий етап. Але треба пережити перших два. І тих три роки. Так. І тих три роки. А як зустріла іспанця держава України? Кому ви були на бібенбенія у наш панел? Hombre, la verdad, vine en coche. Ну, в перший раз я, porque, lógicamente, я приїхав в Україну на автомобілі власному. Quería traer bastantes cosas al país y después de casi 20 horas en la frontera. І майже після 20 годин на кордоні українському. Tuvimos que pelearnos bastantes con las personas que atendían en la frontera para poder pasar, porque nos ponían pegas por el equipaje, nos ponían pegas por todo, nos Довго вони доказували мені, я доказував їм, чи законно, чи незаконно я перевожу свої власні речі на Україну, що саме я перевожу. І después de mucha discusión pudimos pasar y bien, bueno, llegamos a Тернопіль и la verdad. Після багатьох годин все ж таки вони мене пустили, я доїхав до Тернополя. Y la verdad, la gente encantadora, la gente de Ucrania. Se abre el corazón, ya conozco mucha gente aquí y es gente encantadora, pero el país es muy muy problemático en todos los sentidos y más con un extranjero. Насправді люди мене зустріли, самі українці, дуже привітливо і гостинно. Дуже вони мені подобаються. На даний момент я знайомий з багатьма українцями. Єдине, що розчаровується сама держава і бюрократія. Тобто проблеми, які почалися на кордоні, вони проблеми почалися я на фронтера, ¿no? Sí, sí. Нічого не змінилося. No, los primeros problemas en la frontera, más problemas después de con el coche, ¿no? El coche pues conducir con en Ucrania con matrícula extranjera. La policía es іноземний автомобіль з іноземними номерами. Cada vez que te ven, кожного разу міліція тебе зупиняє. Пararte и будь-якої причини, чи нарушити, чи не нарушив, лише щоб зупинити. Luego pues para conseguir todavía los papeles de residencia estábamos todavía vueltas, cuando han pasado ya muchos meses. Ще досі не можу отримати імміграційної картки, так як я хочу проживати легально в Україні. Також немає можливості. Cuando es mi derecho tener los papeles ya que estoy casado con una persona ucraniana y tendría. В той час, коли я вже одружений з українкою, це мало би вирішитися на протязі одного місяця максимум і швидко. Y la verdad es que para todo. Yo, porque cualquier trámite que tenemos que hacer, siempre voy con alguien de aquí. Будь-яку річ я маю робити, маю на увазі державну установу, завжди треба брати з собою українця. Porque si tendría que ir yo, інакше якби я йшов сам, es imposible porque todo el mundo quiere aprovecharse. Всі хочуть якоїсь вигоди. Зрозуміло. Як взагалі канадці, корінне населення зустрічають мігрантів, українців, зокрема? Бо Фернандо каже, що українці – гостинний народ. Переважна більшість корінних канадійців зустрічають всіх іммігрантів дружньо. Проводилося спеціальне опитування з цього приводу і не один раз. І 20% канадійців народилися за межами цієї країни. Це свідчить про те, що народ там дуже толерантний і
це місце, де поєднується багато культур. До українців відношення як до працелюбної нації. Я вже це казав, і я можу це повторити знову і знову. І от коли приїжджаю в Україну і дивлюся, як тут люди живуть, і порівнюю, як українці живуть в Канаді, один висновок тільки. Варто змінити систему, і цей народ може жити добре. Українці, які іммігрували до Канади, знову таки, це статистика, скоріше можуть придбати свій власний будинок, ніж канадійці. Там, де я працюю, мої колеги закінчили канадійські університети, але більшість з них все ще рентують квартири або живуть у своїх батьків. І коли я їм кажу, що я вже маю свою хату, або мої дочки мають теж окремі свої хати, вони не сумніваються, але здивовані. А коли я кажу, що я українець, тоді вони згадують, да, це нація, яка вміє працювати. Я нагадую нашим телеглядачам, що час необлаганий, телефон 43-39-00. Відтак, якщо маєте запитання, телефонуйте, не боріться, бо програма зовсім скоро закінчиться. Пане Фернандо, ви вже починали говорити про те, що, власне, з українцями... Вам набагато простіше порозумітися, ніж з державними інституціями. Sí, por supuesto, o sea, es totalmente diferente, ¿no? Cuando te diriges a cualquier tema gubernamental o burocrático son todo problemas. En cambio, cuando te diriges a las personas es totalmente diferente, ¿no? Коли ти звертаєшся з будь-якої проблеми до державних установ, це завжди якийсь негатив. Негативні відповіді. В той час, коли ти звертаєшся до людей, то вони всім серцем хочуть допомогти якось тобі. Yo realmente las personas que he conocido aquí en Ucrania no puedo decir malas palabras realmente de nadie. Насправді, з усіх людей, з якими він познайомився в Україні, він тільки може сказати позитивне про них. Al revés, ha sido si te puedo ayudar, si y me han ayudado y me han echado una mano en lo que будь-якому питанні. Щоб розумітися з українцями, чи довелося вам якось змінювати свій спосіб мислення, якісь погляди? Hay que ver, tienes que tener las cosas muy claras en este país, no con la gente, sino con el país. No, tienes... con la gente. No, yo creo que cuando vienes a otro país tienes que saber que son otras tradiciones y otras costumbres. Entonces, коли ти приїжджаєш в нову країну, ти вже готовий, що це зовсім інша країна, інші традиції, треба адаптуватися. Que es algo que tienes que tener claro, ¿no? Entonces, змінюватися, адаптуватися. Intentas abrirte un poco más de mente, ¿no? Para no tener проблемас в цьому аспекті, бути більш відкритим, все ж таки, до будь-чого. Аби прижитися в Канаді, наскільки треба було змінювати свій спосіб мислення, свій спосіб сприйняття світу? Це прозора система, часто натяки тільки заважають, треба, якщо чогось добуваєшся або поясниш, говорити прямо. В Україні це зовсім інше. І ментальність інша. Те, що тут вважається за норму, там сприймається як неправильний підхід. Ну, я сказав слово ментальність, і тут мені згадується інший приклад. Коли до мене звернувся студент із Донецька, по-моєму, попросив, щоб я написав йому рекомендаційний лист. Він це також завершив словами: вам, напевно, для цього немає часу, я напишу, ви тільки підпишіть. То я би на то відповів: ти забув, де ти знаходишся. По-перше, я підписую тільки те, що сам пишу. По-друге, ти не вмієш писати такі листи. І по-третє, я тобі листа не напишу, тому що я тобі не довіряю. Все, що ти говориш, що ти пишеш, повинно відповідати дійсності. Він був дуже здивований, але згодом до мене пізніше підійшов через кілька тижнів, каже, я тепер починаю розуміти, бо я знайшов роботу, і ваш урок для мене був дуже корисним. Угу. Тобто я розумію, що ментальність треба змінювати докорінно. Так. Українцям, вихідцям звідти? Це те, що сказав Фернандо, що багато питань він може вирішити тільки, якщо українець поруч з ним. В Україні. Так. Sí.
То я вже хочу вас запитати, яких якостей, ментальних рис українцям, на вашу думку, просто треба позбутися? Якщо ми хочемо бути цивілізованими, мабуть, щоб в світі на нас дивились прямо. Згадати прислів'я, моя хата з краю нічого не знаю, це дуже заважає. І інше, може, там, де два козаки чи три чуби рвуть і не можуть вирішити, хто з них старший чи хто краще вирішує. А якщо всерйоз, то треба бути більш відкритим, більш прозорим і більше довіряти один одному. Багато речей в Канаді просто неможливо, це невигідно навіть, неможливо досягти шляхом обману. Якщо ти раз скажеш неправду, чи навіть продукт буде неякісний, ти втрачаєш і клієнтів, ти втрачаєш і імідж, і свій бренд. І тому багато чого там базується на довірі і доброму імені. Тут в Україні, на жаль, ментальність цього не дозволяє. Я обов'язково запитаю про це, і Фернандо дам можливість сказати, але у нас є глядач на зв'язку, послухаємо його. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Питання до пана гостя в Іспанії. Ви кухар, чудово розумієтеся на іспанській кухні. Скажіть, встигли ви вже оцінити кухню українську? Може, у вас вже є якісь улюблені українські страви? Дякую. Hombre, la verdad es que me encanta la cocina ucraniana, de hecho mi suegra pues es una gran cocinera, así lo considero. Насправді мені дуже подобається українська кухня, і моя мама насправді це дуже хороша кухарка. Y hay muchos productos que me gustan. Bueno, lo principal es que en temporada de primavera a verano tenemos muchísimo producto natural. Багато продуктів, які мені тут подобаються. De huerta directamente, ¿no? Que беруть з городу, з теплиць збирають. Que para un cocinero eso es. Для кухаря це найкраще, що може трапитися. Muy bueno. Y luego pues muchísimos platos como pues los raviolis. Наприклад, якісь страви, варені. Sí, muchísimas cosas, las sopas, me encantan las sopas. Y bueno, pues muchísimo producto natural, ¿no? ¿Pero concretos platos te preguntan? Pues no sé, ¿qué te digo concretos platos? Como salo. Sí, no. Sí, por ejemplo, salo y diferentes embutidos que se hacen, salo, ¿no? Salo y різні шинки, які виготовляють. Ensaladas. Салати. La verdad es que es muy variada también y a mí me gusta mucho. В Україні різноманітна. Diferente, pero muy atractiva también. Відрізняється від іспанської, але все ж таки кардинально, напевно. Якась тотальна диферента шпаньола. Підходить. Ну і інакше, якби кухня не підходила, то певно сказав би дякую. Зіно, ти устріяла кухню. І поїхав на Іспанію. Олена, я тут можу додати, що українці там підтримують свої традиції, готують свої блюда, вареники, борщ, голубці, інші страви. Є українські спеціалізовані магазини, але справжнього сава знайти, я там за ним скучаю, або гірчицю справжню, бо місцева гірчиця з медом не те. Так. Добре, повернемося, власне, до питання, яких якостей ментальних рис українцям варто позбутися, на вашу думку. Hombre, yo lo que más me llama la atención es que la mayoría de la gente que he conocido creen que con dinero se puede arreglar todo. Що мене здивувало в Україні і серед людей, з якими я спілкуюся і бачу, що грошима ти можеш вирішити будь-яке питання. Cuando considero que no es, bajo mi punto de vista, una de las cosas más importantes. Хоча з моєї точки зору я не думаю, що це Y luego, el que la gente, a todos los niveles, me refiero burocráticamente y demás, la gente tenía que ser más honesta. І на будь-якому рівні, ну, на мається на увазі на бюрократичному рівні чи на нижчих рівнях. ¿Por qué? Люди мали би бути більш чесними. Porque creo que nadie queremos, yo me incluyo a futuro con mis futuros hijos, que crezcan en una sociedad que no es clara, ¿no? Que я гадаю, ні я, ні мої діти не хотіли б вирости і розвиватися в суспільстві, яке не є чесним і прозорим. Creo que si podría cambiar esto sería positivo para todo el país, ¿no? Якби це змінилося, це було надзвичайно позитивно для держави.
А які особливості ментальності українцям треба обов'язково зберегти, на ваш погляд? Душевність і ліричність, потім українські пісні, поезія і ставлення до природи, багата історія і козацтво – це наші корені, і якщо це зберегти, то про Україну ще заговорять. Зрозуміло. Що ви скажете з цього приводу? Sí, yo creo que lo que tienen que mantener son las tradiciones, que son muy bonitas las tradiciones ucranianas. Мою думку, повинні зберегти традиції, тому що вони дуже красиві тут. Y a mí me gusta mucho la educación que tienen los niños. І виховання, яке мають діти. Que luego es chocante cómo cambia todo cuando ves a esos a la sociedad adulta, ¿no? Pero cómo ves a la sociedad infantil o que es la educación que tienen hacia los mayores y бачить дуже велику різницю між дітьми і молоддю, яку вони мають освіту, і між старшим поколінням, яке воно має освіту в Україні і виховання. І воно ж тобто молодь і діти – це ментально краще, ніж старші люди. Я так розумію, правильно? Sí, cuando todos los niños pequeños, estamos hablando, que conoces, tienen una actitud hacia los mayores de mucho respeto. Наприклад, його дивує, що всі діти, вони дуже сильно поважають старших, знають їх чи не cuando... знають батьків і незнайомих людей, сильно поважають. Cuando me dao... Говорять на ви, наприклад. Cuando me he dado cuenta que en otras sociedades más acomodadas, como en otros países, como los niños son más alocados, ¿no? Він порівнює з країнами, наприклад, з Іспанією, що діти такого віку, вони більш, як він каже, дивні, більш на своїй хвилі, тобто вони індивідуалісти і трошки егоїстичні. Можна і так сказати, не прив'язані настільки до традицій, до родини, до поваги, до виховання, як тут. Далі, до завершення програми, будемо говорити про міграційні процеси і патріотизм у сучасному глобальному світі. Пані Катерина про це говорила і загалом. От поїхати жити, працювати хочуть в країну, де краще. Це зазвичай так буває, ніж своїй. Чи не споживацьке це ставлення до життя? Чи не егоїзм це? Покинути гірше замість того, щоб робити його кращим і приїхати, скажімо так, на готове, на готові умови, на можливість росту професійного, економічного, на готову демократію, що називається, в дії, де політичні протести зовсім інші, ніж в твоїй країні політична ситуація, то як вважаєте, не споживацьке це ставлення до життя? Зрештою, всі не можуть поїхати. Всі не можуть, але це і не є споживацьке ставлення до життя. І кожна людина хоче реалізувати себе в тих умовах, де знаходиться можливим. Я роблю те, що я робив і тут, в Україні. Викладаю, перекладаю і приймаю участь там в житті української громади. Готую чи перекладаю промову, виступи для міжнародних конгресів українців. Коли була Помаранчева революція, то як волонтер для BBC і інших засобів масової інформації перекладав гарячі новини, щоб вони зразу йшли в ефір. Безкоштовно. Так, і як представник української громади роблю офіційні переклади уряду Онтаріо і країни для української громади, а також для всіх українців, які живуть у всьому світі. Тобто, незважаючи, де б я знаходився, для мене це можливість просто краще себе реалізувати і поширювати цінності, які мають українці. І ще додам мій досвід роботи з учнями, і коли працював тут в Україні, я використовую і там, і вчу тому, чого вчили мене мої батьки-українці, і якимось чином впливаю на студентів усього світу. Ну, не всього, я так нарахував, за той час, що я там викладав, у мене були студенти в різних класах з 55 країн. І якщо їм українець щось розказує, вчить добру, чомусь хорошому, це значить, я можу впливати не як споживач, а впливати навіть на
людей, які повернуться в свої країни і щось принесуть від українського вчителя. Мені підказують, що є дзвінок, так? Є в нас глядач на зв'язку. Є. Доброго вечора. Вам дякуємо, що дочекалися. Так, і ще. Будь ласка, говоріть. Ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми слухаємо вас. Можна питання до пана Юрія? Будь ласка. Слухаю. По якій програмі, пан Юрій, ви виїхали? І чи реально виїхати в канал? Алло? Так, чуємо. Так, чуємо. Чи реально виїхати для дзвінок в Канаду і по якій програмі? Чи можете підказати? Дякую. Дякую. Існує кілька програм. Провінційні, кожна провінція має програму, і федеральна для всієї країни. З 2 січня цього року канадське управління чи Міністерство імміграції ввело нову програму. Вона вступає в силу з 4 травня, коли почнуть приймати документи. Система та ж, підбір балів, але більше уваги тепер приділяється знанню англійської мови. Якщо ще є і друга французька, то більше шансів. Вища освіта, стаж роботи за професією, вік. І якщо людина набирає потрібні бали, навіть не буде співбесіди, а буде видана віза. Канада зацікавлена притягнути до себе освічених, кваліфікованих, здорових, розумних людей. Українці до них відносяться. Так що шанси є, якщо ви перед тим визначитесь, чи набираєте ви достатньо балів. Любов до батьківщини, патріотизм. Наскільки це актуальні поняття для світу, який просто щомиті глобалізується, а міграційні процеси тільки посилюються? Sí, hombre, yo creo que, bueno, en mi caso, más que patriotismo, es territorialidad, ¿no? Hacia mi familia, ¿no? Yo, cuando estoy en otro país, lo que echo de menos es mi familia, mi entorno más cercano, ¿no? В моєму випадку, наприклад, це більше, можливо, не патріотизм, а територіальність. Тобто, це моя сім'я, це моє рідне місто, мої друзі. Yo, concretamente, soy del País Vasco de... В моєму випадку, я з країни Басків. Y bueno, tenemos una cultura especial y nuestra cultura особлива, вона відрізняється від інших. Y bueno, pues yo sí echo mucho menos mi patria, que considero el País Vasco, ¿no? І він, звісно, сумує, коли не на батьківщині за своєю. Наскільки вам важливо, якщо ви спілкуєтеся з людиною, наприклад, там на професійні теми або не обов'язково про кухню, просто зустрічаєте людину, наприклад, найпростіше це десь в аеропорту в дорозі. Чи наскільки вам важливо, якої вона національності? Чи аби людина була хороша, цікава? No, yo creo que cuando en el aspecto más como cosmopolita la pregunta, ¿no? Cuando has viajado mucho y has conocido gente muy diferente. В аспекті, якщо ти багато подорожуєш, багато де жив і познайомився з багатьма людьми. Ya realmente no valoras la nacionalidad de una persona. Для тебе вже не важливо, з якої національності ця людина. Sino valoras la persona y lo que tiene dentro, ¿no? Важливіше, що саме це за людина, хто він такий і що він собою представляє. Si realmente merece la pena, ¿no? Y si no, pues... Наскільки... Любов, патріотизм, любов до батьківщини, патріотизм важливі в глобальному світі. Ви кажете, мали справу з студентами, навчали їх студенти з 55 країн. Це, ну, а світ глобалізується, світ, ми бачимо як, неважливо вже якої національності. Насправді це важливо, і патріотизм це національні, це речі, які, скажімо так, ну, будуть відмирати. Я думаю, що як мови, нації або етнічні групи, їх треба зберігати, так же, як і рідкісні види птахів, тварин. І чим більш різноманітний світ, чим більше мов, люди говорять, тим світ буде цікавіший. І кожна нація повинна берегти свої корені. Ну от перша, друга, третя хвиля імміграції українців створювали діаспори, створювали великі, скажімо так, тримались один за одного. Вже українці, які мігрують зараз в США, в Канаду, значно менше тримаються один за одного.
Це може більше на рівні особистому або дружніх стосунків. Тобто вже якихось громадських організацій? Є організація, є четверта хвиля, так і називається організація в Торонто, але контакт якраз між хвилями недостатній. І українці, які зараз приїжджають до Канади, часто не знаходять підтримки від тих, хто чиї батьки або прадіди приїхали до Канади раніше. Нема, на жаль, такого контакту, немає підтримки. То, виявляється, певно, простіше розчинитись от, для того, щоб прожити в чужій культурі, простіше бути як всі, розчинитись в цій мультикультурності, ніж намагатись показувати свою самоідентичність? Ні, я би не сказав, що треба розчинитись. Треба адаптуватись, треба сприйняти нову систему з її культурою, з її звичаями, але зберегти своє. І Канада якраз, я думаю, відома в світі тим, що вона дозволяє кожній етнічній групі, кожній нації зберегти свої корені. І в Торонто є інститут Святого Володимира, 80 тисяч українців живуть тільки в цьому місті. В провінції Манітоби, якщо я не помиляюсь, є пам'ятник українському комарю, москіту, або 3 метри діаметром, і інші є національні ознаки. Треба берегти, зберігати культуру. Пане Фернандо, ви наголосили на тому, що ви з країни басків. Наскільки для вас це важливо? Ви кажете, коли ви говорите з кимось в поїзді, неважливо, якої він національності, з якої країни, але для вас важливо бути з країни басків? Так, тому що я мене вважаю баско, Porque me considero vasco, no me considero español. Ну, наприклад, він вважає себе баском, а не іспанцем. Pero por qué es importante? Porque los vascos tenemos nuestra propia cultura, tenemos nuestro propio idioma. Тож ми баски маємо власну культуру, власну мову. І buscamos la independencia como país. Ми шукаємо нашу незалежність, як ви вже знаєте. Тобто для нас це надзвичайно важливо. Наскільки для вас важливо, щоб, наприклад, в Україні, оскільки ви тут зараз живете довший час, вас приймали саме як баска, а не як іспанця? Кажеш, ти винком баско або шпаньоль? Como vasco, por supuesto. Luciano, como voy a ir vasco. Entonces, en principio... Que es muy complicado porque hoy por hoy el País Vasco pertenece a España. Es складно зрозуміти, то що країна Баски належить все ж таки входить до складу Іспанії. Entonces, a todos los efectos somos españoles, ¿no? Entonces, в загальному все ж таки ми іспанці, можна сказати. Entonces, es muy complicado que te vean de otra manera, ¿no? Важко, щоб тебе побачили якогось іншого. Важливо, щоб твоя національність, те, хто ким ти є, вона була всередині і в душі, і ти це знаєш. Чи це важливо і показувати, навіть в чужій країні? Hombre, en otro país considero que primero te tienes que adaptar a otro país, lógicamente. Я вважаю, що в будь-якому випадку потрібно адаптуватися. Si no, no saldrás adelante. Y luego siempre teniendo muy claro quién eres y de dónde vienes, ¿no? Y mantener tu cultura, ¿no? Потрібно триматися своїх традицій, знати, хто є ти насправді. Наскільки важливий для вас зв'язок з батьківщиною? La conexión con la patria. Es importante. Ну, Канада вже, це вже майже нова батьківщина, але Україна, наскільки це важливо? Ну, своїм дітям і тепер вже і онукам я нагадую, а онукам і читаю українські казки, і вони їх люблять. І головний персонаж української казки – це Котигорошко, козак маленький. І це виховує почуття захищати скривджених, перемагати зло. Що стосується побутового рівня, то ми намагаємося, як тільки це можливо, хоча різниця 7 годин дає себе чути, спілкуватися з рідними, з друзями, завдячуючи сучасній технології. Це і скайп, і імейли, і телефонна розмова, електронна пошта. І чим більше у нас контакт з рідними і з друзями, тим ми почуваємо себе там краще.
Наскільки важливо вам зв'язок з батьківщиною? Sí, por supuesto, ¿no? Y, це важливо. Y además siempre la patria la relacionas con la familia. Коли ти говориш про батьківщину, ти завжди маєш на увазі сім'ю, родину. Yo, por ejemplo, en un futuro, cuando tengamos hijos, pues, por supuesto, quiero que mantengan mi idioma y que mantengan наприклад, в моєму випадку, коли ми матимемо дітей, я хочу, щоб вони підтримували і мої традиції, іспанські, і мову, і також і українські традиції та мову. Це важливо. Конституція України забороняє подвійне громадянство, але в українському парламенті вже зареєстрований законопроект, який легалізує подвійне громадянство. Яке ваше ставлення, панове, до подвійного громадянства як такого? Я думаю, що якби Україна дозволила подвійне громадянство, то багато українців, що покинули цю країну, не були б змушені відмовлятися від українського громадянства. Україна б від того виграла. Бо люди б могли, де вони живуть, стали б громадянами тієї країни і зберігали б краще свої корені. Яке ваше ставлення? Yo creo que estoy totalmente de acuerdo con Yuri. O sea, si podría tener las dos nacionalidades, creo que якби було можливо зберегти дві національності, el 95% de la gente de Ucrania que está en otros países mantendría. Чи всього 95% українців, які живуть. También la nacionalidad ucraniana. Yo creo que si cogen otra nacionalidad es porque no pueden tener las dos, ¿no? Y por temas legales en el otro país. Напевно, інше громадянство, друге громадянство, все ж таки це тільки з якихось законних міркувань, тобто щоб тобі було легше в чужій країні. Пані Катерино, ви вже так зовсім перекладачем стали. Яка ваша думка про подвійне громадянство, як таке? Ну, можливо, я ще досі молода, не знаю. Для мене, я почуваюся добре громадянкою України і не думаю, що я би взяла два громадянства. Тобто я Іспанію в цьому випадку люблю, поважаю, в мене тісний зв'язок з Іспанією, але я не почуваюся настільки, щоб сказати, я також громадянка Іспанії, це не моє. Я громадянка України, хоча і проживаю, маю резиденцію в Іспанії, але не громадянство. Тому я залишуся з Україною. Зрозуміло. От чи не кожна країна має свій бренд? От, наприклад, Іспанія – це, ну, корида насамперед проходить, так? На думку. Канада – ліси. А при слові Україна що? Згадують в світі насамперед. Hombre. Чорнобиль, вареники, що? Por ejemplo, en Ucrania en este momento marca mucho lo que se vende en la televisión, ¿no? Ну, Україну бачить так, як бачить на телебаченні. Дезастабілізація політика. Політична нестабільність. La primera ministro, la ex primera ministro en la cárcel. Міністр Тимошенко в тюрмі. Y eso es lo que se está vendiendo en Europa, ¿no? Del país. Те, що продається в Європі на даний момент на рахунок України. Зрозуміло, зовсім мало в нас часу, буквально кілька років. Коротко. Коли мої студенти узнають моє слов'янське ім'я, що я не якийсь Джон чи Джордж, і дехто питає, а звідки ви? Я кажу, я родом з України, то інколи чуєш Шевченко, Кличко, це як бренди України, або пироги, тобто вареники, а взагалі-то… Теж негативний імідж.